Вчора тривали штурми в напрямку роботи на Старомайорське. Старомайорське відбулося 8 спроб захопити позиції, в Роботиному – одна. І ворог був вимушений відкатитися, понесши втрати. Наступає малими штурмовими групами, іноді з застосуванням бронетехніки. При цьому постійно застосовується артилерія і авіація. Це не керовані авіаційні ракети, це так само скиди КАБів, висока щільність використання FPV-дронів, дронів типу «Ланцет». З нашого боку так само ми відповідаємо дронами FPV. Мова йде зазвичай про застосування більше 200 дронів з боку ворога на добу. З нашого боку ця кількість не менша.